кладемо на підлогу і папа. Ми традиційно підтримуємо творчі проекти про мистецтво в нашому метрополітені для того, щоб поїздки для пасажирів були не тільки швидкими, безпечними, але й цікавими, щоб люди, коли біжать на роботу, повертаються, могли дізнатися якісь моменти про свою країну, які, може, трошки забуті, може, просто треба нагадати. Сьогодні у нас виставка наїву українського. Ця виставка унікальна, тут можна навести камеру і отримати AR-ефект, подивитися зображення анімовані, і це реально бомбезно. І також на синій лінії у нас їздить арт-поїзд з цим же проєктом, де можна подивитися також всі зображення, прочитати про художників, коли вони жили, коли вони творили. Бо це те мистецтво, яке оцінене в світі дуже високо, в усьому світі знають наших художників. Хочеться, щоб і ми були горді собою і не забували цього. І ми, як метрополітен, традиційно підтримуємо такі проєкти, бо бачимо в цей момент, коли люди трошки стомилися від карантину, стомилися від пандемії, велике напруження всередині. Ми не повинні забувати про культуру в такий момент. Мистецтво метро, я вважаю, що це дуже корисно виймати людину з якоїсь буденності, з того, коли ми всі проходимо повз і не приділяємо уваги, а тут є така можливість зупинитись, подивитись, надихнутись, можливо. Якщо замість реклами буде мистецтво, то я вважаю, що це дуже добре. Наївне мистецтво є одним з важливих напрямів діяльності культурних інституцій у світі. А на жаль, в Україні немає музеїв наївного мистецтва, майже не проводяться дослідження, не видаються книжки, не друкуються каталоги. Мистецтвознавці майже не пишуть досліджень по сучасному наїву, тому що воно вважається таким собі сільським, наївним, таким, типу, ну, не до мистецтва. А власне, кураторська група Лідія Лихач, Олександр Ляпін, Петро Гончар, Аліса Лошкіна та Павло Гудімов зібралися і хотіли актуалізувати, підняти цю тему наїву в Україні, показати цей феномен не тільки в Україні, а вивести це як на світовий рівень. Власне, тому був задуманий фестиваль наївного мистецтва. На жаль, в зв'язку з карантином він повністю майже перейшов в онлайн, і частина цього проєкту вийшла за межі інтернету, і я, власне, оселилася трошки в метро. Тут можна подивитися вибрані роботи, тому що ми їздили в експедиції, збирали, фотографували, писали інтерв'ю. І у нас зараз наразі більше 100 художників, про яких ми вже розповіли. Тут тільки частина з 14 робіт представлені з цього величезного пласту. І частину трошки розповісти про наївне мистецтво поїхала в метро в вагонах, така собі абетка наївного мистецтва. Власне, на цій виставці можна подивитися, трошки почитати, тому що тут є представники наїву початку 20-го століття, або середини, такі як Примаченко, Ярмоленко. І є також сучасні автори, власне, як Луценко Бабак, який не мав професійної освіти, все життя був хірургом, і в кінці життя зрозумів, що він художник, і почав малювати такі прекрасні роботи. Можна. Ми трошки додали інтерактиву. Це можна зробити так. Наводимо, натискаємо, трошечки чекаємо. Можна на сайті naiv.ua подивитися вже конференцію, подивитися ці інтерв'ю. І, власне, якщо ви художник або ви знаєте такого художника або ваші близькі, можна заповнити анкету, прислати нам роботу і куратори подивляться, і ви таким чином зможете долучитися до наївного мистецтва. Ваші роботи будуть також включені в історію наївного мистецтва. Це такий розкішний проєкт «Я галереї», котрий твориться, мені здається, в найскладніших умовах цього століття. І він включає дуже різні складові, я би сказала, мабуть, непрофесійного мистецтва.
А теперішній проект фестиваль наївного мистецтва, він поєднує і сучасний наїв, як каже термін, який придумав Павло Гудімо. Він поєднує аутсайдери, він поєднує такі різні складові. Наша частина, або наша така, як би сказати, атракція з Петром Івановичем Гончарем, це наші дослідження наївні мисці 20-го століття все-таки. І що цікаво, що вони так чи так знаходились, так чи так відкривалися. Наприклад, навіть тут, якщо взяти Марію Приймаченко, відкрила кураторка з Петербургу, котра готувала все союзну виставку наївного мистецтва або народного мистецтва. Петра Панаса Ярмоленка дуже цікаво відкрили або знайшли музей Івана Гончара, котрі подорожували селами, збирали, поповнювали свою колекцію, і в якійсь одній з хат вони зустріли такі розкішні двохметрові парсуни. Насправді, твори такого сільського маляра Панаса Ярмоленка, крім того, що вони надзвичайно такі чарівні, емоційні, вони такого величезного виставкового розміру. Якщо коротко, то цей проект об'єднує багатьох дослідників непрофесійного мистецтва і творить такий сучасний контекст.